і журнал «Кожна просвіта». Наприклад, з поширення української історичної книжки в кожну українську школу, і таку акцію «Загранницька ініціатива» зараз проводить, починаючи з Західної України, кругом по Україні. Ви знаєте, що Табачник пише спільно українсько-російський підручник. Вони хочуть заставити вчителів історії в кожній школі той підручник викладати дітям. Ми попросили українських істориків написати правдивий український підручник, короткий і популярний, який би стосувався вузлових моментів нашої історії. Така книжка була написана. Її мав написати Ярослав Дашкевич. Сталося так, що його не стало, і справу закінчили його учні. Ярослав Дашкевич був останнім потомком роду, який веде свій початок від короля Данила Галицького. І ця книжка зараз є видана. Видана нашими зусиллями.